Щось, мені здається, десятки людей получають гроші просто за те, що вони вважаються на посаді екологічних чиновників. Тут все порушення, яке зафіксоване порушення, все горить. І практично жодного чиновника, який би тушив це. Кошмар, треба їхати отсюди, бо думаю, що згорю і сам тут. Ужас, що твориться. Вау! Панове чиновники, які отримуєте гроші за екологічну безпеку міста Заводського, міста Лохвиці, хто там в Токарях ще є, це все відстійники так звані. І весь цей дим опускається на місто Заводське, на Токарі, згорає. Відходиці отримують люди собі в легені, діти в легені, отримують тоді астми, бронхіти і всі остальні захворювання, які можна перерахувати в переліку дихальних захворювань. Красота.